Урочисте шикування, вітання організаторів, гімн. Команди розходяться по локаціях, на полі залишаються дві. Слухають інструктаж та отримують зброю. П'ятнадцятирічний Денис Лисецький планує стати військовослужбовцем. Хлопець грає за команду «Компас», яка представляє Миколаївський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства учнівської молоді. Перший бій виграли. Говорить, цього року було важко готуватись до турніру. На жаль, був вже карантин, це червоні зони, тому підготуватися було мало часу. Але все ж, коли були тренування, оце ми намагалися прямо з себе усі соки просто витиснути. Оце. А взагалі, як ми готуємось до подібного роду змагань, тобто нам видають лазерну зброю, і ми відпрацьовуємо тактику, там співпрацюємо з один одним, тобто команда. Денис Лисецький переконаний, у цій грі потрібно йти у наступ, адже пасивні зазвичай програють. Добра тактика – це робота в двійках, або навіть іноді в четвірках. Один одного прикриває, інший йде, і отак по черзі, маленькими кроками. У турнірі беруть участь 18 команд з різних районів області та 15 команд із Миколаєва. У кожній команді шестеро людей. Грають за олімпійською системою на виліт. Двобій триває 7 хвилин. Система лазер так, але точна копія бойової зброї. Цілком тільки безпечна, 100%. Це зброя АКС, зброя снайперська винтівка Драгунова та кулемет Калашникова. Лазертаг – гра командна, говорить Володимир Мінаков. Взагалі передбачити переможця практично неможливо, тому що, як показали минулі турніри, перемагали команди насамперед ті діти, які дружні, а не ті, які вміють працювати зі зброєю. Тут перемагає саме команда. Для команд, які очікують своєї черги, в приміщенні Центру національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства учнівської молоді організували локації з майстер-класами. Всі охочі могли навчитись розбирати та збирати різні види зброї та надавати першу домедичну допомогу. Сьогодні ви бачите, що підібрана саме та форма, коли з одного боку діти начебто змагаються і військові, але це все проводиться в вигляді лазера. З одного боку діти навчаються і готуються себе до захисту, в той же час все це йде в ігровій формі. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, добробуту, процвітання і миру, мирного неба над головою. Всі учасники змагань отримали подарунки від організаторів. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.